Володимир – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Говорить, хоче стати водієм та вже вивчив теорію. Мені мій воєнкомат, тобі ж, апеляв нас на учення на водителя. Ми приїжджали, вчилися. Ну, так не вийшло, що не було тоді категорії тих, що потрібні були по документам. У 2023 році, виконуючи бойове завдання на Донеччині, чоловік втратив ногу. Розповідає, до сервісного центру звернувся, щоб отримати посвідчення водія. Скоріше всього, мабуть, буду поки вчитися на ручному, а там вже в подальшому побачимо. Якщо все буде вийти, все добре, я буду нормально себе почувати на ручному керуванні, то я тоді вже, може, перейду на автомат. Ну, чисто в робочих цілях, тільки так сказати. На відпочинок, там, на морі, з сім'єю, там, або ще кудись. Головний спеціаліст регіонального сервісного центру МВС Михайло Рабиш показує Володимиру автомобіль з ручним керуванням. Це рукоять. Натискаємо щеплення до кінця. Це рукоять, натискаємо газ. Окремо ще встановлюється кільце, якщо у особи немає з однієї із кінцівок. За словами Михайла Рабежа, автівку Renault Duster у сервісний центр передали у 2023 році. Про процедуру отримання посвідчення водія розповідає. Першочергово необхідно особі з інвалідністю або будь-якої особи отримати медичну довідку, відповідно, без будь-яких обмежень щодо придатності до права керування транспортним засобом. Після вдалої спроби складання теоретичного іспиту ця особа, де навчається будь-який акредитований навчальний заклад і проходить навчання на практичний іспит. Цьогоріч втричі більше людей з інвалідністю звертається до сервісного центру щодо отримання посвідчення водія порівняно з минулим роком, говорить Михайло Рабеш. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.